Мерседесом, нашпигованим червоною ікрою, намагався заїхати з Росії іноземець. Його затримали прикордонники сумського загону на пункті пропуску Бачівськ. Громадянин Молдови хотів потайки переправити в Україну майже 50 кілограмів кав'яру. Чоловік сховав наповнені контейнери в обшивці салону та багажнику автомобіля. Делікатес попередньо оцінили в 60 тисяч гривень. Його конфіскували, а щодо порушника склали адміністративний протокол.